Нарешті ми застопили людину з Граца до застопили болгарина Валерія. Inside the thought that I wrote, all of the words that we spoke, yet only with our eyes. Devam edelim demeye çalıştım. Neredesin dedi uzun zaman. Ben dedim emekli oldum. Şaka yapıyorum. Bana kaçtı bir istediler. Yani iş aramaya. В центр Відня ми їдемо на таксі. Отак от починається. Ben dedim gece istemedim savaştan. Bıktım. Vallahi bilesin. Ben 11'de На gelirim. класному Мерседесі. Bu saatlerde eve gittim. Alles good. Так як Рома любить поспати, а я хочу встигнути подивитись майже все за один день Відні. Зараз я пішов сам, 7:50 ранку. Я зараз їду на трамваї, потім на метро до одного пагорба, де можна знайти дуже крутий вид на місто, тобто знов оглядовий майданчик. А потім ми вже зустрінемося з Ромою і з Анією, це дівчина, яка нас вписала. Зустрінемося вже десь в центрі. Скоріше всього, сьогодні будемо рухатись на велосипедах, бо розкажу вам один крутий лайфхак, як тут можна їздити безкоштовно на велосипедах, або майже безкоштовно. Просто пустий вагон. Коротше, розкажу вам про систему громадського транспорту тут, в Відні. Тут, як і в Польщі, в Словаччині, ти купуєш вже квиток на час, хоча теж немає спеціального, там 40 хвилин чи більше, тут є тільки на годину. І цей квиток діє на всі види транспорту. Коштує він 2 євро 20 центів. Тобто купляєте, потім пробиваєте, тут от пишете, пробиваєте. Але вчора ми купили, поїхали на метро, і тут немає, до того міста, де ми були, там були компостери між входом в метро і поїздом. Тут немає, тут ти маєш наверху, ще на поверхні, купляти квиток і разом з ним є компостер. Ми не компостували, ми вирішили так пройти, і ми приїхали, жодного контролера не було. Тобто ми його не закомпостували і зараз я його використав, тому що я думаю рано, неділя, може будуть якісь контролери. Так що зараз от у мене є година і мені треба буде зробити 2 пересадки. Ну я думаю, що я встигну. Отже, зараз разом будемо вчитись купляти, реєструватись точніше в Citybike системі, де можна брати велосипеди в оренду. Все, що потрібно, це карта і 21 євро на ній. Нарешті я добрався на цей пагорб. Це було непросто. Наполовину пішки, наполовину на велосипеді. Я зрозумів, що капець, у мене дихалка, звичайно, слабенька, але це було варто того. Дивіться.
Насправді це не так круто, як, наприклад, було в Маріборі, але вже традиція починати кожне місце з оглядового майданчика, то прикольно. І це дуже велике місто. От звідси це дуже добре видно, наскільки велике місце Відень. Місто. Взяти велосипед за пару хвилин буквально до години. Того вийшла ця година безкоштовно, так що все супер. І хочу розповісти про те, що було попередні 2 дні. Грац. Взагалі, ми вписались в будинок, де живуть от реально тільки кльові люди. І ми погуляли по місту, пройшли ми за день в Граці приблизно 25 кілометрів в паби. Потім ми пішли в клуб німецький, австрійський точніше. І от 2:30 вони викликали нам таксі. Перед тим як лягати, я забронював поїздку на Блаблакарі, вона була в 7:50. І проснувся я лише в 8:00. Ми проспали. Місця, звідки можна нормально стопити на Відень. Простояли 50 хвилин, ніхто не зупинився. Друге місце. Простояли там хвилин 25-30, зрозуміло, що ні, не йде. І пішли в торговий центр, щоб Блаблакар забронювати. І ми не встигли. Вирішили, що треба стопити до кінця. Простояли 3 хвилини і спіймали машину, причому грузову машину, яка займається вантажним перевезенням, але не фура. Тобто це як розміром як газелька може. Спіймали, водій був болгарин. Дуже так погано він знав російську, англійської не знав, ми не знаємо німецьку, так що якось ми з ним російською поспілкувались. І людина от настільки була доброзичлива, що ти реально відчуваєш, ніби ви вже давно знаєте одне одного. Ми їхали, пробували там спілкуватись, іноді просто засипали, дрімали, тому що не дуже багато ми спали тої ночі. Він нам купив 2 кави, ну, тобто кожному по каві. Після цього поїхав вже в Відень. Ми поїхали в Відень, зупинилися там на такому, така здорова територія, де всі оці вантажні машини зупиняються. Він розгрузився, лишив машину, дав нам ще кожному по 3 апельсини з собою, взяв десь там на складі чи де. Потім ми вийшли з тої території, біля неї стояв таксі Мерс Є-класа. Він сів в те таксі, нас загрузив, ми поїхали з ним до центру. Він заплатив за таксі, ми казали, в кожному випадку ми казали, ну давайте ми заплатимо, ну хоч порівну якось. Він казав, ні, не треба. Коротше, потім розказав нам, що, де, як в місті. Каже, якщо лишив свій номер, каже, будь-які проблеми, ви дзвоніть мені, там я якось щось вирішимо, знайду вас і так далі. Ввечері його набрали, сказали, що alles good. Отже, це історія про наш автостоп до Відня. І третє, що я хотів розказати,